Напротехнологія – новий, запроваджений у США у 2009 році, напрям в репродуктивній медицині, що базується на підтримці природного циклу плідності жінки. Це є назва, яку дав цій методиці її автор. Вона походить від англійських слів «natural» – природний, «procreation» – це є те саме, що репродукція, тільки в суто людському розумінні, тобто відтворення роду, і технологія, оскільки наш світ є технологічним. Тобто якісь методики, які дають змогу відтворити природню плідність людської пари. Крейтонська модель, назва якої походить від університету у США, де її запровадили, це один із методів напротехнології, що ефективно застосовується як для досягнення, так і запобігання небажаної вагітності подружжя. Застосовую цю методику близько 6 років. Результати в нас такі ж, як у світі. Отже, в нас є 65% шансів на досягнення вагітності у наших подружніх пар і на успішні пологи. Якщо порівняти із даними, які дає Канада, вони 66%. Подібні результати дає дослідження ірландське, яке виконано трошки раніше. Подібні результати мають наші колеги в Польщі. Тобто методика добре відтворювальна, вона надійна. І якщо ти робиш по протоколу так, як тебе навчили, то ти маєш результат, який тобі обіцяють. Сутність крейтонського методу у побудові індивідуальних крейтонських карт репродуктивного циклу жінки, що дає змогу чітко визначити дату ймовірного зачаття або діагностувати проблеми, які перешкоджають вагітності. Лікування проводять вже після дообстеження. Сучасна природна мова плідності жіночої. Так, турбота про жіноче здоров'я, бо ми говорили не тільки про неплідність, якщо ви чули, а також ми говорили про взагалі про можливість користуватися методикою для жінок, які не хочуть вагітніти наразі, відкладають зачаття, ті, хто годує грудьми, період пременопаузи. Аби поінформувати у доступній формі про нову методику, організували круглий стіл. Варто додати, подібний захід на Закарпатті проводиться уже вдруге. Перший організували в Ужгороді в жовтні. Одним із напрямів діяльності громадської організації є боротьба з неплідністю, допомога парам, які мають труднощі зачаття дитини. З 2014 року на Закарпатті працює інструктор крейтонського методу. І за цей час пари, які скористалися методикою, вже говорять про його ефективність. Все-таки ми завагітніли, але нам стався викидень. Після того ми звернулися до лікарів, пішли у жіночу консультацію, але там зіткнулися із досить таким цинічним ставленням лікарів. І протягом півроку вивчення і методу, і застосування лікування, ось у нас зараз наш результат. Я цією методикою вже користуюся рік. Надіюся, що успішно буду і надалі її використовувати на відкладання вагітності. 5 лікарів на протехнологів, 3 інструкторів, 3 центри у містах Київ, Вінниця та Львів. Такий розвиток отримали на протехнології в Україні, починаючи з 2009 року. Так, тільки минулоріч із 500 пар за допомогою крейтонського методу 100 вже народили здорових дітей.